А у вас часом уровня немає вдома? А у вас що, хлопці, свого немає? Як ви Ні, робите? то при чому немає, ми просто не брали, ми не думали, що тут така, знаєте, робота. Раз ви кажете, що вам треба, щоб ці труби так ішли рівно, то думаю мірнути. Ні, ну то в мене є на хазяйстві, А, оце? ось уровень. Ага. Ну от, дивіться, зараз приложимо. О, бачите, практичний ідеал. Рівно, да, показує? Ну да-да, булька оця, бачите, от вона, посередині. Ну, да, я бачу, О, бачу. Я ж вам кажу, що це, повірте, мене скільки я роблю, мене око практично ніколи не підводить. Угу, цікаво. І що, ніколи не бувало нюансів? Оце от бачите, це от коли люди кажуть, нам треба таку рівну, воно